Шановна громада, доброго дня. Ми з України. Зараз це вже звучить як девіз нашого життя. А що означає, що ми з України? Значить, ми єдині, ми боремось і ми обов'язково отримаємо перемогу. Але деякі роздуми в мене сьогодні є. Знаєте, ми говоримо, що ми єдині. А варто було б запитати, чи точно ми єдині в своєму прагненні? Чи ми, побувши один на один із собою, якусь хвилинку, запитали в себе, що ми зробили для перемоги? Тоді, коли ми святкували день народження нашої країни, День свободи, День злуки, ми вдягали вишиванки, ми говорили, я українець, гордо. А чи сьогодні всі один одному сказали, в першу чергу собі, я зробив те-то, чи я зробив те-то, і наблизив перемогу. Що мене надихає, знаєте, на ці думки в голос? Коли першу хвилю ми відправляли хлопців з військового комісаріату Збройні сили України, да, там були атовці, хлопці обстріляні, які понюхали пороху, це цілком зрозуміло. Але коли я прийшов в чергову хвилю до військкомату і зустрів там людину, сім'я стояла і проводжала працівника житлово-комунального господарства, я в нього запитав, ну, здивувався, що він там є, ти сина проводжаєш? Ні, сам іду. Що, призвали? Та ні, от сам захотів, іду. Це чоловік робочої професії. Він, ну, можливо, колись і займався в школі фізкультурою, але спортом ні, в спортзалі він не був. Я сумніваюся, що він зброю брав, навіть мисливську. Але я був, знаєте, схвильований, що він виявив бажання йти воювати. Стояла сім'я, так, вони не плакали, істерики не було. Вони проводжали батька, який йшов захищати свою дружину, свою сім'ю, своїх рідних, близьких. В нього нема телефону модного, де він би заходив в якісь системи і фотографувався зі зброєю. В нього простий кнопкою телефону, я не певний, чи він в нього взагалі є. Але він пішов захищати Україну. Справжній патріот. До речі, на свята я також його не бачив, що він десь вдягав вишиванку і був на екранах наших телевізорів. І коли дідусь також приходить до міської ради і каже, чим я можу допомогти? Кажу, дідусь, ідіть свою бабушку і бережіть її, щоб вона не нервувала. Будьте разом, заспокоїте її. У діда сльози на очах. Нема в мене бабки, я сам один. Ну, кажу, вибачте, ну у вас вже вік, ви не зможете в армії. Він просить, запишіть мене в Збройні Сили, я піду воювати. Це дитина війни, він багато чого пережив, багато чого бачив, він знає, що таке голод, що таке смерть, розруха, що таке війна. Виріс після воєнні роки. Він знає, що несе і ця війна, яка сьогодні є в Україні. У нього сльози на очах, але він виймає 500 гривень і каже, ну хоча би гроші хлопцям. Тому я нікого не хочу образити. У нас дуже багато гостей. Шановні хлопці, будь ласка, один одного запитайте. Я можу допомогти Україні. Звісно, йти в Збройні Сили України треба мати велику силу духу, волі, взяти зброю, пересилити страх. Буває важко це зробити. Але зброю мають брати люди вмотивовані. Якщо немає на це натхнення, не потрібно цього робити, будь ласка, допоможіть чимось іншим. Багато хто із жашківчан телефонує і каже, зокрема, от Іван Іванович Сухий, який ми знаємо, виховує скільки дітей наших. Так, він людина культури, людина духовності. Телефонує мені і повідомляє, я пройшов курси надання допомоги, я готовий допомагати. Оце саме те, про що я зараз говорю вголос. Кожна людина може чимось допомогти. Товарами, коштами, послугами. Так от ті жашківчани, які є, вони щиро телефонують. Вони готують їсти солдатам, плетуть сітки, хоча я питаю, хто вас просив? Ніхто. Та ми гуртуємось, от ми хочемо бути всі разом, нам так легше. І все рівно якусь допомогу
принести, наблизити ту саму перемогу. Тому, будь ласка, щоб не ганялись за вами з військового комісаріату, не потрібно цього робити, не потрібно приниження цього. Давайте всі, хто прибуває, зареєструємось. Військкоматі, люди не дурні, вибачте за такий вислів, вони всі бачать, хто чим може допомогти. Тому нікого безпосередньо прийшов, зареєструвався, відразу направлять в передову частину. Аж ніяк цього не буде. Але ви всі будете зареєстровані, ви всі будете на списку, і тоді ніхто вам не зможе дорікнути, що ви десь ховалися, коли прийде перемога все-таки. І ми зможемо сказати, я був тут, я захищав Україну, я готовий був допомагати і наближати цю перемогу. Також я щиро хотів би попросити всіх, хто прибуває з дітьми, дорослими, маленькими, всі повинні зареєструватися для того, щоб ми мали єдину картину, які в нас є дітки, ну і одночасно ми могли б надати якусь допомогу мамам. Не сприймайте це за якусь образу, нікого я не хотів образити, це думки в голос. Я щодня бачу оцих людей, які прибувають, які готові допомогти. І все-таки хочу констатувати те, що людей, які об'єдналися і хочуть допомагати, набагато більше. Але давайте так, щоб це були всі 100%. Загалом в нашій громаді і в нас все нормально, все контрольовано. Відпрацьовуємо поселення тимчасово переміщених. Всі служби працюють в режимі. Поломок немає. Якщо десь вибухає, то це ще не на нашій території, це десь віддалено. Тому живемо, працюємо, сонечко світить, вже буде тепло. Товаровиробники будуть виходити в поле, тому що країна потребує, щоб підприємництво працювало, потребує врожаїв, потрібно сіяти, вирощувати, збирати. Цим самим ми все рівно будемо розбудовувати нашу країну. Дякую вам, тримаємося разом. Перемога обов'язково буде з нами.